Як за допомогою турніка і брусів привести своє тіло до гарної фізичної форми, підвищити силові показники, витривалість або збільшити об'єм м'язів – основи для початківців. І перше – це безпечна техніка виконання і розминка. Ніколи не нехтуйте розминкою, бо це може призвести до травми, або тренування не буде таким ефективним. Розминайте кисті, плечі, поперек та лікті. Техніка класичних підтягувань виглядає так. Повисаємо на повністю рівних руках. Хват прямий на ширині пліч або трохи ширше. Не треба братися дуже широко, бо так скорочується амплітуда руху і навантаження на м'язи буде менше. Великий палець можете покласти або знизу турніку, це класичний варіант, і так додатково буде тренуватися хват та м'язи передпліччя. Або покласти палець зверху, тоді менше буде втомлюватись передпліччя і навантаження зміщатиметься на інші м'язи. Наступну фазу руху можна розподілити на дві частини. Якщо вам потрібно накачати м'язи спини, тоді ми тягнемося не до підборіддя, а до грудей і прогинаємося у верхній частині спини. Лопатки зводимо, коли тягнемося вверх. Лікті розвернуті у сторони та направлені униз до попереку. Тут не обов'язково тягнутися підборіддям вище турніку. Також не обов'язково торкатися грудьми до перекладини, та й спочатку вам буде це важко. Головне тримати прогнуту спину і лікті внизу трішки не дорозгинаємо. Інший варіант, коли вам потрібно прокачати більше руки, а не спину. Тоді лопатки ми не зводимо, а спину тримаємо округлою. Лікті направлені вперед, і тягнутися можна до підборіддя. Лікті ми не розгинаємо до кінця, це потрібно для того, щоб залишати навантаження на м'язи, і також, щоб уберегти суглоби від пошкоджень. А у випадку, якщо вам важливо підвищити саме кількість підтягувань, то тут вже не принципово, яку з технік використовувати. Головне правило – повністю випрямлені лікті та підборіддя вище турніку. Щоб вас не розгойдувало, тримайте у напруженні ноги, сідниці і прес. Важливе й положення хвату, його глибина закручування. Тобто, коли ми дуже сильно закладаємо хват на турнік, то швидко втомлюється передпліччя і ви зробите менше повторень. Тому намагайтеся братися за турнік рівно, не вкручувати. Основні помилки. Знімайте себе на відео на телефон, щоб потім контролювати відсутність ривків, дригань ногами, нерівномірне згинання рук, недотягнення підборіддям і уникайте сильного недорозгинання ліктів. Виправляйте це, щоб використовувати свій час на тренуваннях з користю і був прогрес. Не лінуйся, тренуйся. Щодо різновиду хватів. Основний – це класичний, прямий. Долонями від себе на ширині пліч або трошки ширше. Великий палець зверху. Тут працюють усі необхідні м'язи. Спина, руки, плечі, прес, передпліччя. Другий варіант хвату – це зворотній, долонями до себе. Його можна використовувати на початку, бо ним підтягуватись легше, більше працюють руки. Але багато травм, біцепса, плеча трапляється саме на ньому, коли людина-початківець із зайвою вагою або використовує ривки, або якщо підтягуємось таким хватом із додатковою вагою на поясі. Тут біцепс сильно натягується при розвороті долоні та при випрямленні рук. І таке положення не є природнім та несе за собою ризики. Третій варіант хвату, якщо на вашому турніку є боковий або паралельний хват. Він є найбільш безпечним для здоров'я суглобів, а саме плечей. Бо якщо у вас є старі травми чи дискомфорт при підтягуванні прямим класичним хватом, тоді боковий саме для вас. Ними легше освоїти підтягування і можна зробити більше разів. Ну а як же треба правильно дихати? Це важливо. Повисаємо у нижній точці, вдихаємо через ніс, а під час підтягування видихаємо ротом. Потім під час опускання вдихаємо носом. І при підйомі видихаємо ротом. Якщо ви зробили декілька таких підтягувань і втомилися, тоді в нижній точці зробіть декілька вдихів і видихів та продовжуйте. Ніколи не затримуйте дихання у піковий момент навантаження. Це негативно впливає і на серце, і навіть на погіршення зору. Далі розберемо, як правильно підбирати навантаження у тренуваннях. До речі, нагадаю, що мій стаж силових тренувань із 2011 року. Пишіть мені в особисті повідомлення за допомогою з індивідуальними програмами тренувань та харчування. Читайте десятки задоволених відгуків на моєму сайті. Натискайте кнопку у верхньому кутку екрану. А також за символічну підтримку донатом на зручну суму я надішлю вам свою книгу. Там помилки у тренуваннях, раціон харчування,
та великий матеріал щодо збільшення підтягувань. Посилання я залишу в закріпленому коментарі під відео, або тисни кнопку у кутку екрану. Як підібрати собі навантаження, кількість повторів, підходів. Якщо ви виконуєте небагато, до 5-8 повторень на максимум, то вам потрібно робити більший обсяг навантаження, тобто робити більше підходів, і поступово збільшуйте загальну суму разів. Помилкою тут буде робити всі або понад 1-2 підходів за тренування на максимум. Так ви поступово перестанете прогресувати. Залишайте запас сил, а перший підхід робіть на максимум після розминки. Поступово зі зростанням повторень в одному підході ми зменшуємо обсяг навантаження, тобто робимо менше підходів, але більше повторень за раз. Для прогресу обов'язково повинна бути періодизація та збільшення навантажень. Це вже індивідуально. Спочатку орієнтуйтесь на 3-5 підходи у вправі. Відпочинок між підходами залежить від вашого рівня підготовки. Орієнтуйтесь від 2 до 5 хвилин. Головне – відновити дихання та якісно зробити кожен новий підхід. Відпочинок між самими тренувальними днями робіть від вашого режиму дня, сну і відновлення. При дуже частих тренуваннях прогрес зупиниться. З покращенням вашої фізпідготовки дні відпочинку потрібно збільшувати, а почніть через день. Далі розберемо відтискання на брусах. Якщо ви хочете обговорити та вирішити своє питання по тренуванням, запропоную вам приєднатися до нашого чату атлетів у телеграм-групі. Там знайдете мої статті з розбором корисних тем у тренуваннях. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі або натисніть кнопку у кутку екрана. Тепер деякі нюанси відтискань на брусах. Класичні відтискання можна розподіляти з акцентами на м'язи. Якщо для грудей, тоді лікті не розгинаємо повністю зверху, тримаємо навантаження. Ноги подаємо трохи вперед, а корпус нахиляємо, спину намагаємося зсутулити. Опускаємося до 90 градусів або трошки нижче. При підйомі не робимо різких рухів чи ривків. При опусканні також різко не провалюємося і не потрібно опускатися надто низько, аж до плечей. Це все травмонебезпечно. І лікті не розвертаємо сильно у сторону, вистачить приблизно під 30-45 градусів. Якщо акцент потрібен на трицепс, то тримаємо лікті притиснутими до корпусу, а тіло рівно опускаємо, без нахилу. Лікті у верхній точці випрямляємо повністю. Якщо ж нам потрібно збільшити кількість разів, то тут основне правило опускатися мінімум до 90 градусів і нижче у ліктях і повністю випрямляти руки зверху. Але пам'ятайте, що часта багатоповторка з випрямленими локтями не є дуже безпечною для суглобів. Як саме тренуватися та чергувати турнік та бруси? Це залежить від вашої постановки цілей та рівня підготовки. Орієнтуйтесь, наприклад, на один день турніка, інший бруси і день відпочинку. Чи робіть на одному тренуванні підтягування та віджимання, але пріоритет на одну вправу, а друга з полегшеним навантаженням, і тоді день відпочинку. Варіантів комбінації навантаження існує багато. Якщо залишилися питання, обговорити можна у коментарях.